Министр юстиции превысил свои полномочия, угрожая нацагентству по противодействию коррупции переформатированием. Так считает нардеп Сергей Каплин, который уже обратился в правоохранительные органы с требованием отреагировать на это. А причиной угрозы со стороны министра Каплин считает то, что НПК заинтересовалась финансированием партии «Народный фронт». Петренко зробив перший крок. З погрозою керівництву НАЗК, яке представлено в вигляді колективного органу, розпустити їх і призначити, як вони звикли, як це вони робили всі останні три роки, підконтрольну людину, нового Трояна, або нового Авакова, або нового Шкіряка, як це робилося в інших органах державної влади. Я разом з своєю командою звернувся до Служби безпеки України, до Генерального прокурора з вимогою негайно почати кримінальну справу проти Петренка за статтею 364 «Перевищення повноважень з боку державного службовця». Міністр має знати, що санкція по цій статті – 3 роки тюрми.